Чатик, всім привіт, всім вітанечко. Сьогодні будемо робити огляд та розбір і аналітику матчу, який пройшов в неділю. Це був матч Фогі проти Люцифера. Перша в нас мапа Черепаші Гори. Я не буду повністю на першій швидкості переглядати всі ігри, бо це дуже довго. Я просто буду зупинятися на самих важливих ігрових моментах і перемотувати на самі ключові ігрові моменти, щоб було вам цікавіше і відео не було скучним та довгим. Отже, розпочнемо з того, що в мене був мисливець на демонів. Зараз це такий самий базовий метовий герой. В нього є магічний пропал, вогник, дуже сильний проти неживих. Такий собі універсал. Багато хто вважає, що це один із найсильніших героїв взагалі в грі. Опонент послушником намагався мені відманити Огра, тим самим сповільнив мені просування мого героя. Сам же ж опонент забирає черепашку, йому випадає мантія інтелекту, моєму мисливцю випав перстень. Отже, на початку обидва гравці намагаються другий рівні взяти. Як бачите, ми випали на паралельних респаунах, на паралельних розташуваннях. Наступний артефакт, який мені випадає, це рукавиці Огра. Вони додають життя. Йде перехід в другий рівень технологій, в Т2, в опонента так само. Що це означає? Він не буде збиратися ставити другу базу, але дуже якось підозріло підвів сюди послушника, забрав зелену і йому випав плащ тіней. Він може тепер ховатися. І опонент намагається тут взяти третій рівень. Плюс це плацдарм і можливість поставити тут базу. Тим часом мій мисливець на демонів біжить за черевичками. Це ключовий артефакт, який дуже необхідний, щоб наздоганяти гуликів та й ворожого героя, якщо він буде пробитий. Розвідка показує тут, що опонент забрав точку, я тут не встиг трохи, можна було третього скелетика теж розсіяти, це багато досвіду. І майже забрав точку тут опонент. Тут треба було магічний пропал кинути по лицарю смерті, щоб він не встиг кинути койл, бо я би тоді ще плюс гулика добив. А так, опонент тут втрачає одного, другого. Два гулика втрачає там. Два гулика це мало. При тому, що він майже третій рівень взяв. І якщо ви звернете увагу, які йому артефакти випали, це мантія інтелекту на плюс 3 і плюс 6. Для майбутнього ліч буде плюс 9 інтелекту, це дуже сильно. Тим часом моє дерево підійшло під магазин, під гоблінський торговець, і я хочу тут взяти третій рівень. Мені випадає вінець, це дуже хороший предмет з цієї локації. Підсилює атрибути моєму герою, плюс мені ще випав перстень. Тобто в мене герой такий дуже-дуже вже, що може брати на себе удар від магії і не тільки. Третій рівень. І в опонента теж третій рівень. Йому випадає золотий перстень. Він ще одну зелененьку забрав на черепашках. О, як він грамотно сховався. Я не купив просвітку, бо в мене просто не було місця в інвентарі. Але от опонент тут трохи себе переоцінив. Не бачив він лучниць, які зверху підійшли. І тут починається блок. Невже він не втече? Ні, він не втече. Мінус третій рівень. Лицар смерті. Ось так от. Немов би в нього було багато життів. Але, бачите, не вистачило, щоб втекти. І зразу я тут з наскоку забираю червону. Намагаюсь таким чином реалізувати те, що в мене контроль мапи. Забрати цього огра, забрати з нього артефакт. Огра добираємо, тут ледве-ледве, дві лучниці втратив. Чесно кажучи, втратив дерево і дві лучниці, це недобре.
Можливо, не варто було так агресивно сюди дерево вести. Якщо б сюди підвів, можна було надійно з 3 лучницями черепашок забрати, а потім вже на 2 дріадках, можливо, виманити і забрати огра. Хоча, знову ж таки, коли дріадки з'являються, хочеться йти зразу в атаку до опонента, тому що дріадки вони мають сповільнення, отруту, плюс вони дуже добре комбінують снагу, якою заморожуюча стрілка, і мисливець на демонів, який б'є з меча. Тому, коли з'являються дріадки, це той таймінг гри, коли тобі хочеться піти, наприклад, не дати опоненту героїв прокачати. Тим більше, що в нього тут лицар смерті, якби ще вівтарі. Проблема в тому, що втратив дерево. Зараз ніби підтиснув опонента, і можна було б відійти з деревом, забрати ще якусь точку. Ось я думаю, що якщо б я не так поспішав з червоною, тут всього 3 лучниці були, та втратив дерево. Я міг з деревом забрати черепашок. Далі можна було не зверху на нього йти, а оббігти його з цього боку, зловити його і зі спини напасти. Вбити там павука чи гулика якогось і відійти на червону. Тут же дерево би перейшло з цієї точки. Ось так треба було зробити, якщо б я це переграв. Не оптимально. Я відіграв. Більше того, якщо б опонент не втратив лицаря смерті, то я думаю, що в нього б і тут і перевага була. В нього все непогано. Якщо зараз аналізувати ігровий стіл та ситуацію ігрову, то здається, що опонент ніби як і не втрачав 3-й рівень героя, і це якби показує, що, бачите, на такому рівні гри втрата героя якби ще нічого не означає. Бо він його воскресив там за 200 з чимось золота, але повернувся в гру, бо в мене був неоптимальний маршрут. Граю через драконів. Зараз так грають. Це дуже сильно, бо тепер в новому патчі, щоб ставити драконів, побудову на драконів, не треба будувати жертовник. Раніше його ставили. Вихід в драконів він набагато швидший. Зараз дракона роблять замість 3-го героя. Бо реально дракон, він ніби як герой 1-го рівня. Це самий сильний юніт в грі. Він займає 7 ліміту, коштує понад 400 золотих монет. 425, якщо я не помиляюсь, і в нього є заморозка. Далі тут опонент збирає артефакти, амулет енергії випадає. Це додаткове збільшення мана-пулу, це дуже сильно. Лічу передали артефакти, в нього плюс 10 інтелекту, дуже сильний ліч. Мало того, що в нього регенерація мани дуже швидка, так він ще й дуже сильно б'є з рук. Він пуляє дуже сильно. Герой-стрілець. О, ну все, чат скаже, що Басик не взяв книжку. Чат, це все брак практики. Тому що ти знаєш, на 100% щось огра випадає артефакт, але важко запам'ятати. Бачите, тут дуже така підсвітка, мутна підсвітка, що з цього випадає книжечка, хоча це от великий плюс, що додали таку підсвіточку. Зараз книжечку, я думаю, що візьму нагою, та. Просто в цей момент я, мабуть, переключився на побудову і побіг далі. Але це, звичайно, помилка не брати книжечки. Так, що в нас далі? Я бачу, що опонент тут внизу. І в нього ніби дракон підлітає. Дуже таймінгово. Койл нову запускає мисливця на демонів. Мені приходиться невразливість використовувати. Ведмедика я жертвую, щоб 400 життів полікувати мисливцю на демонів. Оце прямо такий жорсткий перший файт. Дуже жорстка битва. Мені тут допомагає жезл викрадення мани. Я на останніх секундах викрав 50 мани в лицаря смерті, щоб він не полікував дракона, і я забрав дракона. Через те, що я забрав дракона, я в цій битві переміг. Бо дракон це дуже багато за нього досвіду дають, і його дуже по ресурсах важко відбудувати.
плюс телепорт опонент втратив, і я якраз через це ставлю ще базу. І йду, забираю з наскоку червону точку. На червоній точці випадають кіхті плюс 12, сильний предмет. Назі передаю, бо вона стрілець. Плюс 12 до базової атаки, це сильно. Взагалі, по артефактах що можна сказати? Мисливець на демонів такий собі середній. Багато в нього предметів, які займають місце, і нема підсилюючих артефактів, якихось ще на броню. Опонента ліч дуже сильний. І давайте подивимося, зараз буде наступна битва, вилітає дракон. Тут підловлюю опонента, забираю гулика павука. Ще одного павука. Знову ж таки, дракон не зразу підходить, і це дає можливість мені розпочати вдало битву. Пропал на мінус 100 по лічу. Павучок закопався. Нага стоїть внизу, в непозиції, щоб... О, дає просвіточку. Намагається опонент Нагу заставити телепорт зробити. Падає статуя і... Що в нас в остатку? В остатку 58 в мене, 55 в опонента. Хоча він дуже багато втратив, 2 павуків. Гулика. Але відбудовується. В мене база ще не встала. Тобто я ресурси інвестував, але вони ще мені не повернулися. І це, мабуть, буде фінальна битва. Битва за базу. Одинаковий ліміт. Пропускає магічний пропал опонент. В нього дуже хороша позиція. Є вже катапульти. Катапульти вони дуже боляче б'ють по дрядкам. В них всього лиш одне покращення на захист. Лицар смерті тут дуже добре бере на себе удар. Поки він танчив, в мене тут дуже багато війська впало. Здається, 2 ведмеді, дрядка. Але ліч підставився. Ліча нема ніяких артефактів. Нага зі стрілкою і дрядки не дають лічу відступити. І це мінус ліч, мінус дракон. І в цій битві здається, що я перемагаю, хоча погодьтеся на тоненького. Тому що ліміти одинакові. Якщо б опонент, наприклад, взяв баночку мани, закинув лікування в ліча, то він би навіть в цій битві переміг. Більше того, якщо б опонент дракона сюди відвів, над ліс, щоб я його не побачив, і не вистачило мани. Якщо б була баночка мани, оце те, що опонент, мабуть, помилка від нього. Дуже груба помилка ключова. Якщо б була баночка мани, він би полікував ліча, дракона відвів. І уявіть собі, плюс 12 ліміту би в нього було, у мене 40. Він би міг піти, напасти, відмінити базу. Опонент приходить, але в нього військо дуже ослаблене, дракона нема, я відлікувався. Лицар смерті без мани, тому я зразу його б'ю. Ну і плюс ліча, бо ліч дуже слабенький, 650 життів. І чатик, це перемога, перша гра виграна. Давайте дивитися наступну гру. Переходимо до наступної гри, на зимовій мапі в нас гра. Ліча бере опонент, зразу 2 проклятих кинжалики, щоб ставити прокляту землю. І тут якби 2 варіанти. Або опонент іде базу ставити. Ну сюди він би не хотів іти, бо тут якби на цій мапі, чому я її вибрав, бо тут сильна охорона цієї копальні. Але тут така цікава мапа, що розробники зробили, що копальня тут не захищена. Та, тут є далеко 2 таких монстри, дуже слабеньких. Але можна тут прокляту землю поставити зразу зигурат. Дуже популярна тактика, тому що якщо подивитися військо, опонента зразу 2 скелета, 5 гуликів, плюс він може ще 2 скелетів викликати. Тут я от просто на паузу поставлю, щоб ви розуміли, який старт в неживих. Дуже багато гуликів, скелетів, послушник, він теж може з руки бити нормально. Ліч, який кидає сповільнення. Дуже часто ставлять тут базу зигурат, але ніби ельфи на прорівні, як грають, вони потім ставлять дерева, які допомагають це пробити, бо копальня знаходиться близько до бази ельфа, тому ельф ніби може з цим впоратись. Тут більше опонент хотів здивувати, він думав, що в мене буде 2 колодязі, а в мене, бачите, я зразу на досвіді 2 плюс поставив колодязі, і це означає, що ці колодязі дозволять, коли ніч наступить, мені тут нормально себе почувати. Зразу 2 світлячки підводиться.
І б'ємо прокляту землю. Я ось чатик тільки не зрозумів, чому ця земля була такого розміру величезного. Що треба було аж 2 світляків витрачати. Але мені здається, що я тут криво перший диспел зробив. Трохи я запанікував. Чесно кажучи, ситуація в мене тут дуже впевнена. Єдине, що опонент тут мені мінус 4 світляки. Це дуже сильно б'є мені по економіці. Якби я цими 2 колодязями, можна так сказати, відбив натиск. 5 світлячків. Ну, це дуже багато. А опонент нічого не втратив. 2 прокляті землі та скелетиків. Ну, 5 світляків на 2 прокляті землі плюс палку скелетів. Опонент робить покращення на технології. Я через те, що втратив багато світлячків, в мене технології набагато пізніше. Дуже велика різниця. У нас, здається, на 20 секунд. Але я добираю тут центр. Центральну точку добираю. Точніше, як добираю? Взагалі-то опонент, коли відходив, забрав артефакт центрально. Я там всього лише одного монстра добрав, щоб другий рівень взяти. Так то Ліч собі взяв перстень золотий на 1-1-1 атрибути. І тут далі багато в нього гуликів. Не знаю, наскільки тут оптимально було брати вогник. Бо, чесно кажучи, я думаю, що я взяв вогник через те, що в мене 4 колодязі, і я думав, що в мене можу багато витрачати мани. Але потім я трохи пошкодую про те, що взяв вогник. Забираю в нього нагло точку, втрачаю, правда, лучницю. Б'ю Ліча. Світлячка треба було зразу підвести. Це груба помилка з мого боку, бо дуже пізно світляка підвів. В результаті мисливець тут з оточення не вийшов. Ну що ж, я забрав в нього артефакт, забрав гулика, мисливець майже 2,5. 2,5, Ліч всього лиш перший. В цілому, добре все вийшло. Зразу в колодязях полікувався, 4 колодязі, дуже багато. Ось, далі можна піти добрати 3-й рівень. Тим часом тут Ліч добирає 2-й. Лікується, витрачає гроші ще на лікування. На кинжалик, який лікує, треба жертвувати скелет, і тоді лікування. Це теж додали цей артефакт відносно недавно. Мисливець на демонів 3-й. І бачите, через те, що я запустив на 20 секунд пізно покращення, в мене нема другого героя, зараз би другий герой вже мав сюди бігти, щоб не давати опоненту тут забирати копальню. Він послушника веде, я думаю, що це він базу буде ставити. Прокляту землю поставив під забудову з гуратами. Ой, лучницю знову втратив. Знову лучницю. О, панда підходить. О, що я можу сказати? Це дуже погане рішення взяти панду. Тому що, поясню чому, тому що тут павук. Проти павуків краще брати нагу. Якщо б була тут нага, вона пуляє заморожуючою стрілкою, і це мінус павук. Більше того, можна було навіть і Ліча спробувати заморожуючою стрілкою забрати чи гуликів. Я не знаю, чому я взяв панду, мабуть, тому що я передивлявся ігри Люцифера, як він грає на цій мапі, і він там ставив базу з гаргами, і я через це переживав, що там 2 склепи гарги, що я дуже неуважно не звернув увагу на павука. Панда тут не найкращий герой. Бачите, павук відходить. Я знову тільки одного гулика побив. Не так багато. Підходить лицар смерті. У мене добудовується база, бо я думав, що в мене є перевага. Єдине, що я не врахував, зараз наступив день, колодязі пусті. І оце ніби, якби вам показує, настільки мисливець на демонів з вогнем багато їсть енергії в колодцях.
Мисливець на демонів з вогником, можливо, був не найкращим вибором. Точніше як, ну просто без наги, бачите, без наги не дуже реалізований герой. Чобіток не купив. Замість чобіток купив вінець. Як же ж тут опонент тисне скелетиками? Просто 2 скелетики тут прийшли на розвідку, розвідали базу і ще й тут лучниць заставили побігати. Щоб я не втратив ще 2 лучниці, в мене тут було 6 лучниць. Це би дуже мене прискорило. І бачите, в чому проблема? Все колодці пусті, і що робити? Погане було рішення, по-перше, взяти панду, по-друге, базу ставити. Я думаю, краще б я зробив покращення на 3-й рівень і ведмедиків пішов. Бо опонент ніби почав мене тиснути на початку, багато колодязів просіло, а з ведмедиками можна було б це компенсувати, бо в них є лікування. А так мені тепер з пустими колодязями треба готуватися до того, що опонент піде на мене нападати, бо він побачив, що я базу поставив, в нього вже 3-й рівень технології, він купує сферу, робить покращення на швидкість гулика. І це ніби проблема. Я намагаюся взяти 3-ю панду. Також мені тут вартувало поставити захисне дерево, плюс магазин. Це прямо така база. Прямо така база, яку необхідно робити. Тим часом опонент тут наближається до моєї другої бази, посилює героїв, випадає баночка мани йому. Це найкраще, що могло йому випасти. Купує він також морську відьму, в нього вже 3 герої. Нага зі стрілочкою дуже добре проти мисливця на демонів. Я тут готуюся, дуже пізній магазин, захисне дерево поки що не ставлю, а треба було поставити. Плюс, бачите, я тут не розумію, чи опонент на мене нападає, чи ні, а він пішов ще одну точку забрав. Чесно кажучи, враховуючи те, що він тут ще одну точку забрав, випав йому амулет енергії, лицар смерті нереально заряджений, при тому, що якщо б він ще відвів героїв назад, то він би взяв його 3-м рівнем, це було б дуже боляче. Що можна було тут зробити? Ну, по-перше, в мене тут світлячок був, і він не зразу побачив тут опонента, от на цю ялинку треба було поставити. Якщо б я знав, що опонент тут, можна було збігати, купити телепортик, в нього тут не було захисних веж, і увірватися, йому зруйнувати економіку. В нього було б тоді 2 варіанти. Скоріш за все, він би або йшов купляти телепорт і повертався, або він йшов би, намагався знищити мені базу, але якщо б я тут деревом закрив і поставив захисне дерево, то це було б дуже довго. І я би йому міг тут реально копальню зламати. І панда ніби під будівлі з вогником дуже добре б'є. Але я зіграв дуже пасивно, і через цей недограш опонент зараз нападає, і це те, що йому потрібно. Бо він ніби готовий, в нього артефакти є, ліч сильний, ще -1 лучниця. Я дерево тут відвів, щоб мати можливість на нього напасти в спину. Магазин не готовий, фідалі мені треба було зразу купувати баночку життя. Ну тут якби дуже агресивно пішов вперед. Ліча почав бити. Я не думаю, що мені треба було тут нападати. Можна було зачекати ще дріадок. І я йому тут нічого не вбив. Треба було бити лучниць. Ну я дуже жорстко йому в героїв зайшов. От я прямо ліча хотів. Не знаю, яким чином. Але дуже погані тактичні рішення. Тут навіть не мікроконтроль, бо хтось каже, ну ти там контролив погано. Тут саме от рішення в героїв йому почати бити, бо в нього герої дуже сильні. Тут треба було гуликів спочатку всіх побити. Побити гуликів, заставити його витратити ману, відійти тут, полікуватися. Ціль тут дочекатися, поки ніч буде, і постійно дрядок відбудовувати.
Але тепер все набагато гірше, бо я втратив багато війська, в нього стало тільки більше війська. Тут ще внизу якби своя гра. Опонент паралельно вибудовує тут собі плацдарм, щоб теж базу поставити. Я поставив тут захисне дерево, але його відмінили гулики. Панда дає подих. Але тут статуї, бачите, всю ману витратили вже. І якби цей подих він вже відлікувався, плюс аура регену. Все одно, якби я тут якось зможу відбитися. Все одно я тут якось зможу відбитися. На магазині, туди-сюди бігаю. Єдине, що розміни на мою користь. Опонент розуміє, що йому треба відійти, в нього все класно, в нього 4 павуки, ось веселий молочник підходить. У мене крутий артефакт є, це перстень Архімага на мисливці на демонів, але військо дуже слабеньке, хоча 1-1 покращення. При таких розкладах вже мали би бути 60 ліміту дрядок. Павучка гарно підловили. Я подумав, що мені треба ризикувати, що мені треба влітати в павуків якихось, поки в нього мани нема. Але я не купив просвітку, і панда в мене тут застрягла, тому що я її телепорти неправильно розподілив. Панда падає і... ну, це кінець, чатик. Це кінець. Опонент мені тут відганяє військо. Опонент мені відганяє військо, пробиває базу і цю гру, на жаль, програв. Дуже багато помилок і тактичних. Якби нагу не взяв. Можна було зіграти так само, як в першій грі, через ведмедиків, надійно, не через базу. Ну, база це теж було нормально, тому що в мене перевага була, але ну, погано захистив. Не побудував захисне дерево. Магазин пізно побудував, бій поганий дав, багато таких моментів. Тому мені ця гра не сподобалась, але її можна було виграти, тому що після невдалого і спроби забудови спочатку теж можна було менше світляків втрачати. Наступна гра в нас на мапі Падіння Молота. Знову я граю через мисливця на демонів. Цього разу в нас мапа така, що опонент може поставити базу. Тут вона доволі легко тут ставиться. Тут не такі сильні нейтрали, як на попередній, але опонент бачить, що в мене мисливець на демонів побіг вперед, бо в нього був послушник, якого я побив. І він подумав, що мисливець зразу тут 2 світлячки готові, що я йому не дам базу поставити, тому він вирішив розпочати з зелененької. А у мене заготовочка, я зразу побіг на черепашку, плюс тут 2 лучниці б'ють табір, який біля мене. Плюс тут 2 лучниці б'ють табір, який біля мене, і таким чином я тут отримаю 2-й рівень. І опонент якби базу не поставив. Це важливо дуже. Тим часом опонент вже прийшов до мене на базу, він грає в технології, намагається мені вполювати світляків, щоб послабити мою економіку, йому це вдається, -1 світлячок, я десь дуже далеко прибігаю з черевиками, -2 світлячки. Неприємно, плюсовий захід від опонента. 2 світлячків неприємно було втрачати. Виходить, що він ману дуже ефективно свою використав. Так би я мисливцем на демонів дав магічні пропали, мінус ману, а так він 2 світляків забрав. Тому початок гри за опонентом. Тут я дивлюся, чи він базу не ставить. Бачу, що не ставить, тут його нема. Не розумію, де він знаходиться. Тим часом опонент тут знову займається будівництвом. Намагається з наскоку поставити і базу, і 3-й рівень взяти. Але цього разу, бачите, як в попередній я не зробив цього, взяв нагу. Прибіг сюди. Забираю йому гулика і не даю йому поставити тут базу. Тут
побиваю тролика і ще й не даю третій рівень взяти. Оце є дуже плюсовий мідгейм для мене зсередина гри. Він втрачає і ресурси, і 2 гуликів, і третій рівень не бере. Він ризикував. Тому що ця мапа маленька, насправді неважко здогадатися, що він тут, тим більше, що я 2 нижні перевірив. І тепер він знову тут намагається базу поставити, постійно вводить сюди послушника. Паралельно ще влітає в центр. У нього випадає велика баночка мани, Койл нову кидає, забирає лучницю. Не вистачає мені поки що дріадок. Не вистачає мені дріадок. Гулика тут має втрачати там. Мінус гулик. Поступово втрачає гуликів. Дуже опоненту незручно тут бігати на цій мапі. Бачите, я його підловлюю. Так, приходить ще 2 дрядки. Черевички передаю Назі, щоб вона швидше повзала. Цього разу граю в технології Т3. 3-й рівень технології. По артефактах в нього все прекрасно. У Ліча мантія інтелекту, кіхті плюс вінець, по 2 банки мани в нього. Але дріадки якби карають і йому приходиться телепорт купувати. Тому що на початку він продав телепорт. Зараз гравці дуже люблять продавати телепорти на початку, щоб мати перевагу. На початку гри в золоті втрачає павука тут. Ну і поступово перехід в пізню стадію набагато крутіший в мене, бо я і точки його добираю, і артефакти, і павука йому побив, і мінус телепорт. Далі я бачу, що опонент базу тут не ставить. Знову перевіряю нижню частину. Бачу, що дуже ризикує опонент. Він прямо дуже так ризикує. Намагається базу тут поставити. Знову ж таки втрачає дуже багато ресурсів. По ліміту в нього на 10 менше. І чатик, тут сталося дещо таке прикре. Дисконект серверу. Після того, як я йому базу тут відмінив, в мене ідеальна позиція на мапі. У мене 3-3 герої, заряджені повністю артефактами. В нього немає телепорту, і він кудись тікає в мій бік. Тобто я, як мінімум, тут наздогнав би, забрав йому павучка за 200. В нього, якби, герої 3,5, 2,5. Але нема ніяких перспектив, тому що в цій грі він не поставив драконів, намагався базу поставити. В нього набагато гірша ситуація. Я тут поставлю базу, тому що в мене перевага є. І... Ну, що можна сказати, чатик? Це ніби була переможна. Організатор сказав, що треба перегравати. Я не став сперечатися, тому що, знаєте, це шоу-матч. Плюс для глядачів одна гра. Але з професійної точки зору, звичайно, тут... мали би мені перемогу зарахувати. Мінуси в тому, що перегравання, що тепер гравці якби знають, якими тактиками будуть грати, і приходиться міняти тактики. Тому цього разу я вирішив зразу піти зелених, з вогником забрати нейтралів. Взяв тут артефакт мантія плюс розуму. Книжка теж інтелекту, я її не взяв. Тому що багато тут подій на мапі, я і тут намагаюсь точку добрати, і тут світлячками подивитися, чи він базу не ставить. Він так само грає. Не ставить базу, у мене вже 2-й рівень, але цього разу в мене набагато кращий початок, зараз зрозумієте чому. Тому що в мене мисливець на демонів зразу побіг вперед. Тому що я не став далеко бігти за черепашкою, і в результаті в нього тільки 1-й рівень, і він не бере цю черепашку. Якщо він не бере її, то в нього нема аури швидкості. Тому, бачите, ніби регейм, але я граю ще сильніше. І я тут не втрачаю 2 світлячків на початку. Так, він тут все-таки добрав черепашку ту, бо в нього дуже багато гуликів, я вже не зміг його зупинити. Тут ще книжку не взяв. Ну, чатик, бачите, помилки роблю. Трохи не дограю. Цього разу йому не вдається побити 2 світлячків. Лучниць відвожу. З вогником його тут тисну.
Я так розумію, що зараз будемо брати Нагу. Опонент бере Нагу. Дуже так агресивно. Але в мене є черевики, а в нього нема. Я теж беру контрнагу і здається, що він втратить свою рибу. Тут гуликом можна підблокувати. А, він гуликом не підблокував. Ну, він хотів розміняти свого героя і щоб я телепорт застосував. Тут гулика не підставив. І в результаті я тут мінус гулика ще роблю. Хитаю його. Ще мінус гулик. Ну, повністю він провалив тут середину гри. Що це означає? Дивіться, втратив він 2 гуликів і рибу. Це по золоту 120 плюс 120 плюс 160. Тобто це 400 золотих монет. Це означає, що я можу базу вже ставити, щоб закріпити перевагу. І я в цій грі так і роблю. Хід конем. Базу ставлю. Тому що він не очікує. Він в попередній грі якби бачив, що я граю ведмедиків, а я тут взяв і базу постав. Тому якби в Варкрафті, знаєте, нема такого, що ти... Що вигідно грати одинаково одною і тою самою тактикою. Я тут... Хоча в мене не була вдалою стратегія на зимовій мапі. Я там невдало захистив другу базу, але це не означає, що це якби неправильна гра. Ось... Далі я тут пропустив нецікавий кріпінг, тому що опонент не знав, що в мене база, він тут бігав, забирав монстрів, а я тим часом будував військо, робив покращення. І я розумію, що в мене відставання по рівнях героях, та, в нього 3-2-2, в нього по досвіду більше. Але я розумію, що за мною економіка, і я з кожною хвилиною стаю сильнішим по війську. Тому я от намагаюся випалювати ману, заставляти, щоб він свою ману витрачав. Сам телепортнув свого героя. Відлікував його в колодязях, ще ніч наступила. І я розумію, що оцю черепаху величезну вже не можна йому віддавати, тому зараз буде фінальна битва. У мене 67 ліміту за рахунок цієї бази. Знов магічний пропал, і бачите, я розпочав поєдинок якраз в той момент, коли в нього мани майже нема на всіх героях. Тобто по мані він не готовий битися. І тепер я претендую на цю черепаху, або ж кажу йому, давай, бийся, якщо не хочеш, щоб я цю черепаху забрав. Ну і це фіналочка. Телепортую ведмедика, даю блискавку по гуликам. Опонент застосовує сові життя. Ведмедика відвожу. В нього в результаті військо втрачає позицію. Лічу приходиться застосовувати невразливість. Павучки горять. Нага тікає. Мани нема в нього, щоб кинути якусь магію. В Наги була баночка на 500. Все рівно непогано опонент б'ється. Але... Мисливець на демонів з черевиками. Біжить за лічом. Ліч, ну, міг купити телепорт. Невразливість, мабуть, ні, тому що він її стиснув вже. Навіть якщо б купив телепорт, це все рівно було б недобре. Бо дуже багато золота, 320. Але я тут ще оточив йому Нагу. Коротше кажучи, як би він тут не побився, плюс-мінус, в мене економіка тут. Так що по економіці ми навіть, якщо б тут програвали цей поєдинок, все рівно відбудував би я військо. Тому все рівно виграли, це рахунок виходить неофіційно 3-1. Тому що я по факту обіграв цього опонента 2 рази на тій самій мапі. По суті, 3-1 рахунок, але офіційно 2-1, тому що регейм не зарахований. Наступна мапа Shallow Grave. Я дуже використовую цікавий кейпінг. І блискавкою б'ю, і вогником, і це дуже швидко забирається ця точка. Випадають рукавиці швидкості, і я зразу біжу, тому що бачу, що опонент вирішує зразу базу ставити. Це дуже сильна тактика.
зразу поставити базу з андедів. Мисливець з вогником тут мусить якось ефективно побити тагуликів, сповільнити, щоб опонент ту базу не поставив. Але опонент дуже натренований, він зразу б'є троликів, які дуже легко тут забираються, бо в них середній захист. І тут робить опонент те, що я не очікував. Я тут трохи не підконтролюю мисливця, бо в мене тут ще якась побудова, я тут дерево назад хочу поставити. І я просто цей момент не побачив і не зрозумів, що в мене мисливець просто попав в оточення. Що ніби навіть вогник тут не допомагає. Можливо, через те, що в мене рукавиці швидкості, а не перстень на захист. Ну і плюс треба розуміти, що в мене мисливець все-таки першого рівня. Віддалі тут світлячками якось так розсіяти скелетиків, щоб другий отримати. Або ж те, що я не добрав тут лісового троля, я навіть вважаю, що це більш критичне. То лісовий троль, я лучницю з собою взяв. Наскільки тут ця лучниця корисна, думаю, що не корисна. Що треба було цього троля добрати. У мене б тоді був другий рівень. Ранній другий рівень. Я би взяв, можливо, промахи. І з другим рівнем я вже міг би тут попадати в оточення, бо другого рівня мисливця з вогником важко побити. Тут, чесно кажучи, ось 2 гулики червоні. Нейтрали не дуже мені допомогли, тому що поки били мене гулики, вони тут той зигурат товкли. І так і не дотовкли. І все. На цьому ніби можна сказати, що гра програна. Але гра далі немов би продовжилася. Я тут ставлю контрбазу. Мисливець на демонів я воскресив першого рівня. Ну, в себе нічого, перший рівень мисливець, він воскрешається швиденько, але так як я тут всіх світляків витратив, в мене дуже нульова розвідка. І я тут ніби біжу, щоб подивитися, чи в нього є база чи ні, в мене і телепорт. Тобто я би хотів сюди залетіти, відмінити базу і стелепортуватися. А опонент, він знизу пішов в обхід. При тому, що, дивіться, я тут тролів купував, і вони не побачили його. Якщо б я його побачив, я б, можливо, зразу зреагував. Ну, по-перше, мисливця треба телепортувати зразу. І тролями бігти в інший бік. Точніше, сюди, щоб дерево захистити. А так він тут ще влітає, дерево відміняє. Ну, максимально невдала гра. Ще світлячком 2 скелетиків не розсіяв. Не знаю. Можливо, це втома або якийсь тільт. Я взагалі не хвилювався, просто, знаєте, граю і таке от відбувається. Але це ще не все. Це ще не все. Це ще не все. Я тут вирішую останній хід зробити. У мене все ще... Ну, у мене телепорта нема, але я купив персональний телепорт. І я думаю, якщо я йому зараз відміню прокляту копальню, то я ще, можливо, залишуся в грі. Тим більше, що опонент дуже нагло тут відійшов добирати точку. Але ви подивіться, що опонент зробив. Він в останню секунду почав тими послушниками стінку робити, і я тут контролив, і я не міг їх пройти ніяк. Це опонент якби зібрався. Мисливець все-таки пройшов, до нього тут не дострілює вежа. І не мов би, на рукавицях швидкості він би, може, і міг би це відмінити. Плюс підтримка тролів, але знов-таки блок цих послушників. Берзерк не пройшов і падає мисливець. І не відміняється копальня, чат. 50 життів залишилося в копальні. Ось така гра. Така провальна гра. Вирішальна мапа в нас острова Ехо. Беру 5-ту гру підряд мисливця на демонів. Спитаєте, чому не міняю тактику? Не так багато часу було на підготовку до цього матчу, тому грав максимально просто. Звичайно, на цій мапі можна було придумати і взяти якусь іншу тактику. Наприклад, наглядачку.
Але я вже вирішив, що буду грати так, як завжди. Знову мисливець біжить, я вже в цього разу не буду забігати в оточення до гуликів. Бо бачите, він вже намагається мене оточити тут. Ну, дуже цікава тактика з побудовою базою, дуже сильна. Тому що тут і Зигурат будується, цей Огр-маг не особливо там б'є. Нейтрали дуже слабенькі на цій мапі, вони там не особливо б'ють. Тут мисливець на демонів, яку взагалі роль грає, він просто намагається щось там підковиряти, часу трохи виграти, щоб поставити свою контрбазу. Власне, тут якби я зібрався, зовсім інша гра, все-таки фінальна гра, 2-2 рахунок. Опонент тут намагався забрати центральну точку. Бачу скелетом. Ну він же не став бігти, тут розуміє, що 2 рази так не вдасться. В цілому все непогано у мене тут. Тобто центр наполовину він забрав, наполовину я. Око я тут не став ставити, бо в нього є просвітка, він би зразу відмінив. І тут він підводить гуликів. Робить послушників. База в нього скоріше буде, ніж в мене. Моя вже йде в дорозі. І тут він намагається атакувати, тому що мене знову ж таки б'ють нейтрали. Але я тут поставив такий стратежний колодязь. Гуликів дуже добре контролить. Втрачає гулика, але б'є лучницю. Лучниця дорожча, ніж гулик. В цілому він тут непогано побився. Я тут гулика не добив. Можна було 2 гуликів добрати. Але я тут намагався дивитися за тою базою, бо вона тут паралельно билася з монстрами. І тут він зробив щось дуже таке агресивне і нагле. Він через дерево пішов бити цього огра. Купив кіхті. Я телепортнув зразу мисливця на демонів. По ідеї, я мусив закрити йому героя. Хоча в нього в героя був персональний телепорт. Тобто... Він, мабуть, теж втомився. Йому треба було зразу героя телепортувати. Тому що в нього був став телепортації. Але він чомусь, я не знаю чому. Я його ніби випустив, а він ніби якось вибіг звідси. Це мене теж трішки розчарувало, хоча, чесно кажучи, в нього був персональний телепорт, він міг просто телепортуватися, тому... Якби це не ключова ситуація взагалі в грі. То обидва гравці якось дивно відіграли, я думаю, що обидва вже трохи ментально втомились. Тим не менш, я цю точку добираю, 3-й рівень, і ніби як в мене все непогано. Але що далі сталося? Сталося те, що я запустив розвідку, не розвідав, що в опонента. Запустив розвідку, не розвідав, що в опонента. А в нього 2 склепи, і це можна було зрозуміти, що це гарги. І проти гарг треба було брати панду. Пам'ятаєте, як я на зимовій взяв? Тут треба було брати панду, а я взяв нагу. Це жахливий пік. Якщо я взяв нагу, це означає, що треба дуже грати агресивно. Але ця мапа, вона не дуже дозволяє грати агресивно, бо вона ніби 1 на 1, але доволі таки велика. Якщо я вже взяв нагу, мені треба було адаптуватися. Наприклад, зараз взяти 4 світлячків, поставити тут сторожові дерева, тобто вежі, дерева, які переміщаються, і намагатися забудувати його. Тому що 4 сторожові дерева, їм байдуже на гарх. Я думаю, що в мене тут були всі можливості тут побудувати вежі. А я замість цього пішов ведмедів. В Т3. Ну, тобто так як я мав зіграти я так мав зіграти на зимовій мапі. А так як я на зимовій грав панду, я мав тут зіграти. Розумієте? У мене просто в голові все перемішалось, переплуталось. Ну і в результаті він тут на вежах відбивається. Тут треба мені телепорт робити. І якщо б в мене тут стояли дерева, бачите, він гаргами сюди полетів.
то, скоріш за все, він би побачив ці дерева. І це б все рівно було б невдалою тактикою, тому що, Андеду нічого не заважає, навіть коли він побачив дерева, в павучків перейти, по-перше, по-друге, поставити бійню і побудувати декілька катапульт. Тому я думаю, що навіть ця тактика забудовою дерев, вона була би дуже хорошою, якщо б я не заліз сюди всередину. Думаю, що мені не треба було сюди всередину залізати. То мені треба було сюди напасти, заставити його, щоб він зробив покращення на вежу і стати десь тут. Можливо, навіть пульнути по кобальдам, ще купити берзерка, якихось найманців. Я б став тут, можливо, навіть пішов би сюди. Він би сюди забився в куток. Я би вежі звідси перевів і тут посадив. І все. Я би його так пробив, і це було б, мабуть, виграна гра. Ось так би я відіграв через нагу, якщо б перегравав. Навіть тоді в грі в мене була така думка, але я чомусь, тому що не тренував цю тактику. Ось, не хочу дуже довго цю гру дивитися, я вам просто зараз покажу фінальну битву, що таке нага. Ось, чатик, це буде фінальна битва, опонент зібрав 88 ліміту Гарх, 2-1 покращення, у мене 2-2 маз, дрядки і нага. І я ще поставив базу, викликав ілюзії і пішов в бій. Пішов в бій, тому що ілюзії викликав, я подумав, що вони допоможуть мені. Але, чесно кажучи, позиція жахлива. Тому що військо все розтягнулось. Ведмедик не зробив реф, а реф міг бути на нагу мисливця декілька лучниць. Плюс в мене було 850 монет. Я міг ще дочекатися дрядок. Але поспішив. Це вже теж, мабуть, якийсь тільт, необдумана атака. Дуже схоже, як на зимовій мапі, коли я просто вперед рванув. Хоча тут якби ідея така, що якщо в нього катапульти, то я мушу чекати, коли він нападе. Я можу чекати, коли він нападе. І коли він гаргами атакує дрядок відводити, щоб в нього гарги розсіяно діяли. Тут він якимось чином зрозумів, що оце нага оригінал. Вона просто ближче стояла, він в неї зразу влетів. В неї була баночка життів, я на неї накинув лікування. І ви самі бачите, що таке нага проти гарг. Вона просто не стоїть. Якщо була б панда, вона більш танк, вона б дала подих вогняний по гаргам. Але не знаю, чи це б допомогло, бо там 3 сувої життя. Так ось в лоб не пробиваються гарги. Ніби треба з пандою туди-сюди бігати, хитати тих гарг, не стояти на місці, намагатися, щоб він сувої всі використав. І потім, коли... ельф не може ніколи з першої битви перемогти Андеда. Все, тут поразка, чатик. Тут в мене залишилось 58/76. Ельф ніколи не може з першої битви перемогти Андеда. Якщо б тут була панда, там туди-сюди розхитуємо, телепортуємося, лікуємося в колодцях. І потім він йде сюди, і ми ніби з новими силами. І ми, от як зараз. Тільки, якщо в мене ще була панда, то ми з новими силами приходимо з пандою, в нього один тільки совій залишився. Там ще якісь підкріплення і намагатися відбитися. Або віддати цю базу і сподіватися, от в мене мисливець на демоні майже 5-й. Так само панду до 5-го докачати. От тут ще була черепашка. Можна було піти панду до 5-го докачати. І, в принципі, 5-та панда, вона дуже сильна проти цього. Бо вона і гарх здуває сильно, і катапульт. І ніби ця база, вона себе вже окупила, тому що добула 1800, не обов'язково прямо за неї там прям битися. Тобто, якщо би грати проти гарх, то ключ це панду 5-ту треба качати. Це в будь-якій грі проти гарх. Але так як я взяв нагу, треба було якийсь організовувати жорсткіший напад з деревами і пробивати йому цю копальню, тому що 2 бази гарги, вони на папері сильніші, ніж 2 бази ельфа Андріатки. Ось такий був шоу-матч. Чатик
Пишіть ваші коментарі, чи вам сподобався огляд та аналітика. Я давно не робив ніяких оглядів та аналітику, бо це дуже багато часу займає, це дуже довго. Тут було аж цілих 6 ігор, якщо враховувати регейм. Але в цілому вони всі були дуже динамічні. Від 10 до 15 хвилин, не було прям якоїсь сильної духоти, дуже швиденько в темпі грали. Мене вже запросили на наступний шоу-матч, не знаю, хто буде опонент, але думаю, що ще буду. Будемо потроху грати. Я не готовий прямо повертатися повноцінно, там, кидати стріми, бо це зараз напрям, який в мене дуже активно виходить, і багато глядачів приходять подивитися саме стріми. Тут турнірний напрямок це не основний, але щоб урізноманітнити контент, буду старатися для вас іноді грати, такі огляди робити. Дякую за перегляд. Тримайтесь, бережіть себе. На все добре.